Добрий. день. Є давня французька кінокомедія про двійників. Сюжет полягає в тому, що один дуже популярний артист побачив на вулиці свого двійника вуличного артиста, який, по-перше, був надзвичайно схожий на цього артиста, а по-друге, дуже вдало його парадирував і чим зривав численні оплески у вуличних глядачів. І цей артист вирішив укласти зі своїм двійником угоду. За угодою двійник буде жити в садибі цього артиста, а виходити назовні для того, щоб відвідувати різні там світські раути, якісь там зустрічі, на яких дуже бажана присутність цього артиста, але йому самому там бути нема бажання. І так тривало деякий час. Але двійник поступово все більше і більше називаємо так нахабнів. І в якийсь момент артист вирішив цього двійника вигнати, і тут раптом сталося, що оточення, а саме рідні, там приятелі, колеги цього артиста, саме двійника вже сприймають за справжнього не самого артиста. А спроби довести, що саме він, справжній, є невдалими, тому що навіть його подруга обирає двійника. Не знаємо, з яких міркувань. Можливо, що цим людям просто життя з двійником буде більш комфортним, більш зручним. А може вони реально повірили, в будь-якому разі закінчується це тим, що двійник виганяє справжнього артиста з хати, звинувачуючи його в тому, що він двійник, і далі живе життям цього артиста, а артист опиняється на вулиці. До чого я це веду? Що у кожного диктатора, який е, починає користуватися. Послугами двійників завжди є небезпека, що його самого можуть в якийсь момент замінити одним з цих двійників. Ясна річ, що у самого двійника навряд чи будуть, скажімо так, амбіції підняти бунт проти самого диктатора, але ж у диктатора є оточення, яке може в якийсь момент вирішити, що нам буде зручніше поміняти. Оце перше обличчя держави. Точніше, зберегти перше обличчя держави, але за рахунок підміни людини. А справжнє керівництво буде влаштовувати, ну буде вести хтось за лаштунками, хто буде керувати цим вже двійником, який буде зображувати підміненого главу держави. Тому, як правило, Диктатори своїх двійників тримають в дуже такому підсильним контролем, знищують часто своїх двійників про всяк випадок, але небезпека залишається. І тому і зараз Путін недарма вже давно не довіряє своєму оточенню. Тому що ну, там у них стосунки як е, дружній павучий колектив в одній банці, е, і там, в будь-який момент, може е, назріти заклад на те, щоб просто взяти і прибрати диктатора і замінити його одним із його двійників. Все може бути. І тут виникає ще одна проблема, яку Путін сам собі створив. По-перше, немає жодної. Офіційної рідної людини, яка могла би підтвердити справжність чи несправжність Путіна, він давним-давно розлучився зі своєю дружиною. Та тепер живе там, якщо не помиляюсь, десь за кордоном. Е, ходять плітки про його доняк, але ніде немає офіційної інформації, що це так дійсно доньки, е, хто саме є доньками Путіна. З таким же успіхом можна привести будь-яку жінку, оголосити її донькою Путіна і сказати, що от ти підтверджуєш, що от це твій тата. Вона скаже, підтверджує або не підтверджує. Тобто немає жодної офіційно визнаної людини, яка може підтвердити справжність Путіна. По-друге, неможливо провести ДНК-аналіз, тому що ці історії про. Заповідний чемодан, в який збирають його біологічні відходи навіть під час його закордонних візитів, саме для того, щоб неможливо було провести ДНК-аналіз. Ці історії вже широко відомі і таким чином виявляється, що в жодній лабораторії світу немає зразка ДНК Путіна з яким можна було би порівняти. Щоб перевірити справжність чи несправжність двійника, його історія, як він під час ковіду і з того часу постійно сидить за столом, де до нього не пускають ближче там кількох метрів відвідувачів, і з такої відстані важко переконатися справжній перед тобою Путін чи не справжній. Тобто, Путін сам. Створив ситуацію, коли, е якщо постає питання, він, він, він це чи двійник, нема методів, е які б підтвердили, що саме він є справжнім. Кілька днів тому е заговорили про те, що нібито Путін помер в своєму в помісті чи, як там називається, в своїй резиденції на Валдає, і що його охорона і лікарі терміново думають, що робити, чи оголосити про його смерть, чи видати замість нього двійника, що Зібралися і намагаються зупинити цю інформацію, але інформація пішла назовні. І що цікаво, ця інформація пішла гуляти по Z телеграм-каналах. Про це сказав професор Соловей, посилаючись на якісь одному йому відомі анонімні джерела. Тобто, невідомо звідки ця інформація взялася, але вона пішла гуляти. І от тут. от Путін потрапляє і його оточення потрапляє в пастку. Помер насправді Путін чи не помер, це вже не має значення. Пішла інформація про те, що якщо він і не помер, то, скоріш за все, це не він, а двійник. А може і не двійник, а може, і справжній. Ніхто не впевнений. Який би не був диктатор, для нього легітимність, хоча б зовнішня, все рівно потрібна. Тому що поки народ вважає його легітимним, навіть легітимною сволотою, йому все прощають. В Росії так прийнято, що цар може творити все, що завгодно, і йому пробачать все. Якщо цар справжній, а от якщо починаються плітки, що цар не настоящий, оце і починається втрата легітимності. І таким чином, оці плітки про те, що, можливо, замість Путіна тепер двійник, вони тепер будуть роз'їдати його легітимність. І навіть якщо він під барабанний бій переможе на виборах президента весною, Йому все рівно якось доведеться доводити свою справжність, а довести її він не зможе. Як я сказав, нема ані ДНК методу, ані метода е офіційно визнаних людей, які можуть підтвердити його справжність. І, само собою, втрата легітимності вона веде поступово до краху режиму. Я далекий від думки про те, що от прямо завтра чи там післязавтра почнуться якісь такі процеси, бунти, повстання і тому подібне. Ні, це буде процес більше розтягнутий в часі, але такий тихий саботаж, тихий бунт еліт, особливо регіональних еліт та всіх інших еліт, він вже на низькому старті. Процес буде розвиватися, і ми будемо бачити це все в динаміці. І до речі, останнє, що хочу сказати: е, багато аналітиків зараз е, намагаються сказати: а хто ж, власне, запустив е, цю чутку про ймовірну смер смерть Путіна? Е, переважно вони кажуть, що це запустили самі Кремлівці. Тому що вирішили підготувати ґрунт для заміни Путіна для його усунення, і для того, щоб в якусь нову фігуру висунути на керівництво держави, але є кілька складних моментів: в Росії завжди, коли приходить нове обличчя, воно починає змінювати команду. Всі олігархи, високі посади в держслужбі мають люди, які отримали їх завдяки близькості з Путіним, його колишні там друзі, партнери, однокласники там чи хто там одногрупники. Якщо е -е приходить нова фігура. Вільна, ні буде змінювати багатьох з цієї когорти. а ця когорта не хоче це втрачати. Тобто саме з цього середовища запускати плітки про те, що буде замінений Путін, є ну, нераціональним. Тому я, наприклад, не здивуюся, якщо за деякий час після війни. В мемуарах з'явиться, що насправді от запуск от інформації про ймовірну смерть Путіна і заміну його на двійника, що це насправді була вдала спецоперація одної із розвідок, можливо, навіть українською. Хотілося б вірити. Ну що ж, стежимо за тим, як будуть розвиватися події. На все добре!